А зараз Сергій Погорілий запрошує всіх, хто цікавиться апаратними засобами, до рубрики «Залізо». Рубрика «Залізо» продовжує свою роботу. І сьогодні ми разом з нашим постійним інформаційним спонсором, київською фірмою ICS, вирішили вам розповісти про технології мультимедіа. В прикладі на українську це слово означає використання декількох засобів для надання інформації. Як і всесвітня мережа інтернет, мультимедіа останнім часом зазнала швидкого розвитку. Адже поєднавши в собі відео та звук, мультимедіа-системи стали невід'ємною частиною при викладанні багатьох навчальних курсів. І навіть започаткували новий напрямок – електронні енциклопедії. Така популярність пояснюється передусім великою кількістю комп'ютерів в особистому користуванні. І для того, щоб ваш мовчазний електронний співрозмовник справді заговорив, потрібно всього три речі – CD-ROM, Sound Blaster та колонки. Більшість персональних комп'ютерів мають досить слабкі звукові можливості, обмежені звичайним спікером. Для усунення цього недоліку і існують ось такі спеціалізовані звукові карти розширення. Вони відомі власникам персональних комп'ютерів як Sound Card. За допомогою цієї плати навіть застарілі 386 комп'ютери зазвучать по-новому. Сьогодні на ринку фактичним стандартом недорогих звукових карт є Sound Blaster. Але існують і другі моделі, як, наприклад, ось ця найдешевша. Або ця, вона більш дорога, але більш потужна. Але всі вони зберігають свою сумісність з Sound Blaster. Окрім озвучення комп'ютерних програм, така плата може надати ще декілька цікавих можливостей. Наприклад, перетворення звукових сигналів через мікрофон у спеціалізований цифровий вигляд, придатний для обробки на комп'ютері та запису на носій. А це, в свою чергу, при наявності спеціалізованого програмного забезпечення, такого як музичний редактор, дозволить використовувати комп'ютер для обробки та запису фонограм. Але у більшості звукових карт є ще одна цікава можливість. Ось ці роз'єми призначені для підключення спеціалізованого пристрою, так званого CD-ROM. Справа в тому, що всі сучасні мультимедіа-програмні продукти, такі як електронні енциклопедії, навчаючі програми чи сучасні комп'ютерні ігри, мають досить великий обсяг. І звичайних магнітних носіїв вже не вистачає. Тому в такому випадку і використовують ось такі спеціалізовані лазерні диски. А для того, щоб їх можливо було зчитувати, і використовують CD-ROM. Після буму на мультимедіа останніх 2 років багато фірм, такі як Sony, Panasonic та деякі інші, почали за власними стандартами виготовляти цей пристрій. От чому на звуковій карті декілька роз'ємів для підключення CD-ROM.